Ну що ж, друзі, вітаю вас у новому 2023 році. Мене звати Євген, і ви знаходитеся на каналі Lux Games. Чесно кажучи, сьогодні я планував продемонструвати вам дуже цікаву ігрову добірку, але так вийшло, що перед Новим роком розробники зі студії GSC взяли і продемонстрували нам новий трейлер з геймплеєм Stalker 2. Зважаючи на це, я просто не можу пройти повз такого визначного інфоприводу і не обговорити з вами деталі того, що нам показали у відео. Ну і давайте будемо відвертими, як взагалі можна пройти повз фактично культову гру, яка розробляється українською студією. Тож вмощуйтесь у ваших кріслах як можна зручніше та приємного перегляду. Але спочатку дуже хочу попросити усіх, хто дивиться відео, підтримати україномовний контент. Зробити це дуже просто. Усе, що треба, це підписатися на канал, поставити вподобайку ролику і написати будь-який коментар. Я впевнений, що це не складно. Але повірте, зараз, як ніколи, важливо плекати контент рідною мовою, особливо для того, щоб вичавити усіляку російську пропаганду з нашого медійного простору. Дуже сподіваюся на ваше розуміння, а тепер давайте починати. Одразу хочу сказати, що особисто я неймовірно радий тому факту, що розробка гри активно продовжується, незважаючи ні на що. GSC продовжує роботу над грою і, демонструючи нові кадри з гри, поступово закриває брехливі хейтерські роти з Росії. Та навіть так, ті продовжують усіляко намагатися облити гру та наших розробників лайном. От і на цей раз після виходу нового трейлера з'явилися нібито розслідування, які начебто доводять, що Сталкер абсолютно нікого не цікавить на Заході, і гра взагалі провалиться, бо її полюбляють лише у Росії, а розробники узяли і відмовилися від російської локалізації. Та ще й заборонили продаж гри на території країни-терориста. Ну а тим часом рашистська помийка Mail.ru і взагалі опублікувала пост під от таким от кричущим заголовком. Коротше кажучи, дивлячись на усі такі вкиди з Росії, ясно видно, як же в них палає те саме місце, що знаходиться трохи нижче спини. Але біси з ними, давайте все ж таки подивимось демонстрацію геймплею та розберемо його. Почнемо з графіки та ігрового світу. Не знаю, як вам, але от я повністю задоволений графічною частиною гри. Від неї не хочеться стрибати, кричати та лізти на стелю, але в той самий час графіка просто дуже гарна, якісна і я б навіть сказав, що вона сучасна. Поки що не дуже ясно, як буде відчуватися сталкерська атмосфера, бо у свій час в старих іграх серії за неї повністю відповідав графічний двигун X-Ray, а зараз це буде новенький Unreal Engine 5. Але одне можна сказати точно. Чорнобильська зона відтворена у грі досить круто. По ролику добре видно занедбаність покинутої території, купу всякого сміття у покинутих квартирах Прип'яті, безліч густої рослинності на відкритих зонах та масу усякого мотлоху у підземеллях та лабораторіях. О, мало не забув. Дуже круто було побачити у новому трейлері добре знайоме місце з депо на звалищі. Ви тільки гляньте, як круто виглядає стара локація у новому сталкері. Як на мене, дуже вражаюче. Особливо, якщо порівняти з тим, як ця ж сама місцевість виглядала раніше. Погодьтесь, різниця просто небо та земля. Ну а що стосується розмірів ігрового світу, то думаю, ви вже знаєте, що він буде складати майже 70 квадратних кілометрів, повністю відкритого для дослідження світу. Ну а тепер давайте обговоримо зброю та те, як вона стріляє, бо в цьому ролику їй було призначено багато часу. По-перше, було продемонстровано декілька різновидів зброї. У трейлері можна було помітити, як старі радянські зразки у вигляді різних варіацій АК, АС-ВАЛ, пістолет Макарова та старенький добрий ТОС, так і закордонні зразки зброї по типу американських ЕМОК та G-36.
Та окрім цього, дуже цікаво, що у грі, здається, все ж таки тепер можна буде по-різному модифікувати свою зброю, встановлюючи різні модулі у вигляді щонайменше прицілів, дульних насадок та усього такого іншого. Та думаю, ви і так про це вже здогадувались, бо щось таке нам вже показували раніше. А от у новому ролику на одному з моментів перестрілки можна було помітити склеєні за допомогою синьої ізоленти два ріжка для АК, що в теорії має прискорювати перезарядку. Що ж стосовно самої стрілянини, то по трейлеру дуже важко судити, але поки що здається, що кулі під час пострілів чергами летять, ну аж занадто кучно. Але це може бути моїм помилковим враженням. Та й якщо щиро, то не дуже то й хотілося б, щоб у сталкері фізика пострілів була як, наприклад, у Arma 3. Наступне, що можна розгледіти в новому ролику, це інтерфейс. І знаєте, він дуже класний. Виконано усе мінімалістично і зовсім не заважає. Згори по центру можна помітити компас, унизу праворуч тип та кількість набоїв у ріжку, а також режим самої зброї. Ну а ліворуч можна побачити стан здоров'я персонажу, його витривалість, а також потреби, серед яких і голод, сонливість, спрага та інше. Ну і, мабуть, найцікавіше – це особистий інвентар, який буде виглядати ось таким чином. Досить просто та зручно. А ще можна помітити, що тепер у загиблих ворогів, так само як і у головного героя, є максимально допустима вага для перенесення хабару. Ну а якщо роздивлятися інтерфейс ще пильніше, то можна помітити, що валютою у грі тепер будуть не російські рублі, а старі українські купони, що, як на мене, просто прекрасно. Ну а наостанок маю ще пару слів сказати про аномалії та артефакти, які є невід'ємною частиною ігрового всесвіту. У новому трейлері нам продемонстрували, як будуть виглядати старі та добре знайомі аномалії з попередніх частин гри, такі як гравітаційна, електрична, вогняна та токсична. Мушу визнати, що виглядають вони на новому графічному двигуні просто розкішно і набагато вражаюче, ніж раніше. А ще здається, що тепер вони стали більш смертоносними. Також у додаток до цього розробники продемонстрували, як відбувається полювання за артефактами за допомогою детектору гілка та подальша взаємодія з ними. Не знаю, може я прискіпуюсь, та мені здалося, що знайти та узяти артефакт, судячи з ролику, було вже занадто легко. Але це лише моя думка і, можливо, я помиляюся. Та як би там не було, в цілому це все, що вдалося цікавого виглядіти у новому трейлері. Звичайно, нам також показали шматки катсцен та деяких сюжетних персонажів, але не бачу сенсу говорити про це і полишу на тих, хто полюбляє складати припущення щодо сюжету з невеличких підказок розробників. Єдине, що можу сказати зараз, це те, що наразі я чекаю релізу Сталкера як ніколи раніше і дуже сподіваюся, що гра вийде у світ вже цього року та зможе оминути долю Сайберпанку 2077. Ну а зараз, думаю, вже час закруглятися. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалося та запрошую всіх у коментарі. Поділіться, будь ласка, своїми думками та здогадками щодо Stalker 2, а також не забудьте підтримати канал своєю вподобайкою та підпискою. Ми йдемо до першої тисячі підписників, тож давайте зробимо це якнайшвидше. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ще раз вітаю вас з Новим роком та бажаю здійснення вашого найголовнішого бажання. Побачимося у наступному відео, тож до зустрічі.